В ефірі марафон «Єдині новини». 3 трильйони гривень – це сума збитків української екології від війни. За оцінками міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, частину природних ресурсів України втрачено назавжди. І важливо притягнути Росію до відповідальності. Для цього в Офісі президента ініціювала міжнародну робочу групу щодо екологічних злочинів Росії. У ці хвилини триває брифінг. За підсумками першої зустрічі, на ній присутній керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і шведська екоактивістка Грета Тунберг. Даємо прямий ефір. Наша група, і сьогодні це було не просто знайомство, це було вже домовленість, як ми працюємо, і зустрічі групи, вони будуть відбуватися постійно, будуть відбуватися і в онлайн, в офлайн режимі. Тобто три головні завдання. Перше – це оцінка всієї тої шкоди, всіх тих злочинів, які були зроблені нашій екосистемі і нашій природі. І, безумовно, тут нам дуже важливо, щоб ми дійсно все могли прорахувати, все, що ми бачимо в реальності, і все, що може бути після, як наслідки. Друге – це розробка певних механізмів щодо притягнення до відповідальності Російської Федерації за всі ці злочини. Ви знаєте, що сьогодні ніхто не може прорахувати вже, скільки нам знадобиться і часу, і грошей для того, щоб відновити, як відновити. І все це буде група напрацьовувати як рекомендації. І останнє – це відновлення. Ми повинні відновити не просто так, як було, а зробити за найкращими прикладами в світі, для того, щоб наша країна була прикладом дружнього відношення до природи і, безумовно, найкращі зразки всього того, що в світі існує, ми хочемо, щоб ми використали. От ці такі три напрямки головні. Ми очікуємо, що таким фундаментальним документом нашої групи стане Київський екологічний компакт. Це такий, він буде складатися з деяких документів, які будуть давати певні рекомендації світових експертів, які вже нам вдалося дуже багато їх зібрати. Ми продовжуємо над цим працювати. Вони будуть представляти різні країни, різні континенти. Ми заохочуємо сьогодні до доєднання до нашої групи представників Global South. Тому я дуже щасливий сьогодні, що ми зібралися в Києві. Ми мали сьогодні зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Ми дуже сьогодні плідно попрацювали. Я дуже хотів би подякувати своїм колегам за те, що вони сьогодні тут. Це ще одне проявлення і такий дуже сильний сигнал щодо підтримки. І, безумовно, це дуже впливові, дуже авторитетні люди в світі. І тому і після зуму з президентом, і я думаю, що після сьогоднішньої нашої зустрічі, ну, світ повинен чути кожного дня. Кожного дня про те, що відбувається в Україні. І я думаю, що так воно і буде. Тому я вітаю сьогоднішнє наше перше засідання і хотів би передати слово... Є хто передасть слово, будь ласка. Так, Дар'я. Будь ласка, хочемо Дякую. Передати слово іншій співголові нашої міжнародної робочої групи, пані Маргот Вольстрьом. Будь ласка. Дуже дякую. Сьогодні у нас була засновча зустріч нашої робочої групи. Від імені усіх нас сьогодні хотіла б сказати слова подяки президентові України, вам, пане Андрію Єрмаку, всім міністрам, громадянському суспільству,
суспільству, представниками якого ми спілкувалися. Я нагадаю, що просто зараз в Офісі Президента перебігає перший брифінг за результатами першого робочого дня міжнародної робочої групи щодо екологічних злочинів Росії, першої зустрічі. На ній присутня шведська відома екоактивістка Грета Тунберг. Щойно ви прослухали виступ Андрія Єрмака. Ну, а щойно пані Тунберг почне виступати, ми знову включимо прямий ефір з Офісу Президента.